Професійних мисливців на ворожі танки готуватимуть на Львівщині. Школа з підготовки фахівців протитанкових ракетних комплексів почала працювати в складі 184-го навчального центру, що у селі Старичі. В навчальному закладі військовослужбовці опанують сучасні ПТРК. Тактику бою вивчать слабкі місця ворожої техніки. Вони доведуть до досконалості ключові елементи артилерійської майстерності – розвідку, маскування та наведення на ціль. В першу чергу потрібно надійно підготовлені і добре підготовлені фахівці з досвідом роботи на передньому краї, з досвідом пусків і результатами цих пусків. Військовослужбовці, які пройдуть складний і напружений піврічний курс, стануть справжніми снайперами, озброєними сучасними ПТРК. Навчаться діяти в бою як автономна бойова одиниця. Предмети будуть по програмі снайперів, тобто розрахунок ПТРК буде рішати, вибирати позиції, маскування, стрільба. Все буде у них як автономно. Ну, ясно, що при бойових діях у них буде прикриття, так як у снайпера є. Прикриття, там кулеметник, мінометний розрахунок, снайпери. Новітні тренажери, які отримав заклад, реалістично імітують різноманітні цілі: вертольоти, бункери, автомобілі, різні погодні умови і ландшафти. Як по-настоящему, так же саме. Отдача йде після вистрілу. Нужно немного, як говориться, задимленість появляється, не терятися, не нужно при вистрілі. Сучасне військо орієнтується саме не на кількісну, а на якісну підготовку фахівців протитанкових ракетних комплексів. І випускники школи зможуть швидко завоювати повагу у бойових підрозділах, як винищувачі ворожих танків. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Олексій Дворник. Військове телебачення.